Другого народу. Ты идешь против вулиці, вже проти другої вулиці. Підтвердження тому, що ні разом не люди обираються з ким говорити. Вас вибране Лявронка Бойка. Поки ви ще не були тут Роман Богдан. Коли ви ще трошечки нижче ще жили, вам людей тоді не треба. В чому? Ви не відчуєте. Пані, в чому ви бачите? Він чоловік любви. В чому? Пані, в чому ви бачите? Не треба нам брехати ще раз. Я так уж тебе 30 тисяч, а ви відмагаєте тобі пенсіонери 75. А 45 лет. Що, бляха, яка бляха? Була розмова, я прийшов до людей, я прийшов з людьми, поговорив, помилково, я чув, що не оформили, я протокол зборів на той день. Ми знаходимося на території Струсівського будинку культури. Тут така сталася трохи неприємна ситуація з нашим клубним туалетом. Туалет повністю забитий і неможливо, от я живу рядом, і мені, в принципі, якщо починає світити сонце, то починається неприємний запах, практично на подвір'ї не можна сидіти. Хотілося б, щоб щось тут зробилося, тому що не тільки то для мене особисто, а то є для всіх, будинок культури і концерти можуть бути, і збори, і різні засідання, і людина десь мусить піти. Бачу, що то нічого так, з того нічого не робиться. Тепер тут рядом, бачите, отут тротуар. Практично тротуара немає. Тут неможливо пройти, от як починається падати дощі чи навесні, там ожеледиться, що тут практично йдеш по дорозі, то є небезпечно. Бо тут пройти неможливо. З ринви тече, звідси тече, з даху тече вода. За тротуар ми неодноразово були говорили, буде навесні, вже три весни пройшло, а змін ніяких нема. 11 годин 20 хвилин. Магазин «Щедрий кошик». Автомобіль Струсівського сільського голови Бойка Романа Богдановича. Тобто в робочий час люди чекають Романа Богдановича на робочому місці. Де ж наш Роман Богданович в той час? Називається «Ви, люди, чекайте». То є центр села, то мало би бути трошечки, хоча б якось елементарно, хоч щось зроблено. Зараз ми в самому центрі села Струсів. Тут сільська рада організувала так званий базарчик, ринок. Були потрачені кошти місцевого бюджету. По документах написано, що тут столи металеві, пофарбовані і так далі, труби нібито закуплені. По факту, от такий маємо жахливий стан речей. Труби, якщо бачите, це старі труби з комбінату протоварів, зрізані, використані повторно, гроші списані. Самі бачите доски, майже не гібльовані, прості доски. Як воно все зроблено, можете побачити отут. На таку господарність пішли, знову ж таки, з бюджету кошти, люди собі ламають тут ноги. Порядку, як бачите, тут ніякого немає. Роман Богданович, а не плануєте все-таки встановити тут сміттєві баки людям? Ми плануємо, так. Скільки часу вже плануєте? З 17-го року вам зобов'язали? Я не хочу вам давати відповідь на це питання. Але ваш суд зобов'язав? Зобов'язав чи ні? 17-й рік, вже 19-й. 6 липня буде 2 роки.